В Запорізькій області на автошляху Харків-Сімферополь неподалік міста Василівка сталася смертельна ДТП. 33-річний водій Міцубісі не впорався із керуванням, вилетів на зустрічну смугу та врізався в ланос, що від удару опинився у кюветі. Обидві автівки загорілися. 42-річний водій ланоса загинув на місці події. Рятувальники ліквідували загоряння. Винуватця ДТП госпіталізували із численними травмами. Відкрито кримінальне провадження. За попередніми даними, він був тверезим, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.